Добре. Пропоную намалювати двох звірят. Звірята ми будемо малювати по одній схемі, тільки з невеличкими відмінностями в деталях. Отже, одну тваринку розмістимо, другу тваринку розмістимо. Тваринка буде мати ось таку висоту. Ось це буде висота тваринки. І ми її умовно розділимо на частинки. Зайчик у нас буде сидіти на задніх лапках. Як відомо, в зайчика задні лапки є найбільші. Тому ми на них візьмемо найбільше. Ось стільки місця. Тулуб зайчика буде менший. Тому візьмемо менше. І ще менше ми залишимо на голову. Тепер будемо малювати лапки, тулуб, голову у формі овалю. Ось, нехай тут буде спинка, тут буде перед. Найбільша частинка. Малюємо в формі овалу. Ось вона в нас буде отака. Лапки зайчика зігнуті будуть. Ось так, ми їх потім ще домалюємо. І ось вона будуть утворювати отакий овал. Тут в нас буде тулуб. Ось такий овал ми теж намалюємо. Як бачимо, ми беремо майже однакову кількість вліво і вправо паперу забираємо під фарбу. Однак, краще там, де спинка, брати менше трошечки місця, менше паперу захоплювати пензликом від цієї лінії. Краще більше давати наперед. Голову намалюємо у формі овалу, який буде трошки отак похилений. І ось ми намалюємо одну частинку голови, дужка, і ще дужка. Всередині ми замальовуємо. Таким чином ми намалювали голову, тулуб і ніжки. Тепер малюємо спинку, сполучаючи голову з тулубом і з спинки ніжки формуємо. Тут формуємо таку гарну грудку пишну. Зайчикові, животик тут буде худіший, а тут буде зігнута лапка, на якій буде сидіти зайчик. Ось лапка буде, тут п'ятка, отут пішла ніби стопа, і ось такою хвилькою ми завершуємо ось цю нашу ніжку. І малюємо куценький хвостик зайчикові. Ось буде такий хвостик зайчика. Тепер можна намалювати передні лапки. Передні лапки ми намалюємо так, як ручки. Отже, якщо тут є шийка, відступаємо трошечки вниз і малюємо зігнуту ручку. Ось одна частинка ручки, друга частинка ручки. І товщину ручки ми намалюємо ще отак і отак. І тут ось таку маленьку лапку намалюємо. Можна намалювати ще другу лапку ось там далі. Зараз я її там замальовувати не буду, щоб в нас було видно різницю між лапками. Ось тут трошечки отак витягнемо чуть-чуть мордочку зайчика, тут буде носик, і намалюємо два великих вушка. Вушка ми малюємо у вигляді ось таких листочків. Ось один листочок, дужка така. Одна дужка, друга дужка. І там буде друге вушко. Одна дужка і друга дужка. Вершини ми зробимо вушок, такі трошечки гостренькі. І замалюємо вушко. Можна його не все замальовувати, тому що всередині вушка світліші в зайчиків. І ми залишимо світлого місця, білого паперу. Також, щоб в нас тут відрізнялось, де починається лапка верхня, де нижня, ми набираємо на пензлик трошечки більше темнішого кольору, темно-сірого набрали. І тепер відзначимо, де в нас як будуть іти ніжки. Отже, ніжка ось так, вона йде догори, догори. Тут вона згинається. Зігнулася. Ось тут ножка зігнута, також п'яточку ми бачимо.
Ось так ножка зігнута, ось. От так ножка зігнута. Тут, бачимо, тут спиночка в нас є. І пухнастий хвостик. Спиночку ось так ще зробимо більш конкретніше, отак промалюємо. Можна трошечки цю лінію розмити, щоб вона плавно переходила по спинці. Ось так. Тут темнішеньке трошки зробимо. І ручку так ми намалюємо. Ось звідси, отак ручку, де ми відступали, низ ручки, ось так. І отут по грудці ми зробимо ручку, ось ця лапка передня. І зверніть увагу, що ось ця грудка, яка переходить в животик, тут лінія переривається, адже ж ця лапка є ближче до нас, і вона заступає собою животик і грудку зайчика. Тому ми тут лінію перериваємо, її тут не малюємо. А ось тут грудка буде заступати там ту лапку, яка знаходиться з тамтого боку тулуба від зайчика. І тому тут грудка, оця лінія, перемежовує, тобто показує, що ці дві лапки знаходяться окремо. Ну і малюємо носик чорненький, вушко. Можна намалювати очко. Хвилька, така дужка і крапочка. Також можна ще намалювати вусики тоненькою вершиною пензлика. І ось в нас вийшов такий зайчик. Отут переднє вушко, отут ми намалюємо голову, що йде далі, а тамто вушко знаходиться за головою. Тому нас тут видно, що голова закінчується тут. За такою ж подібною схемою ми намалюємо лисичку. Виберемо, знаємо, що вона руденька, візьмемо оранжевий колір. Щоб він не був такий надто яскравий, до нього можна додати трошки коричневої фарби. Трошки. І оранжева фарба вже не буде така дуже-дуже-дуже яскрава, а буде якраз така гарна, руденька, приємна на вигляд. Розмістимо лисичку теж десь на тому рівні. Отже, лапки були тут, на цьому самому рівні. І голова, і вушка будуть ось тут. Лисичка буде мати ось таку висоту. Малюємо трошечки похилено, вона буде звернута ніби мордочкою до зайчика. Знову ж таки по тому самому принципу. Лисичка буде сидіти на задніх лапках, на які ми приділяємо більше місця. Тулуб буде менший, голова буде ще менша. І малюємо. Якщо тут буде передня частина, то овал буде пишніший з цього боку. Ось. А сторони спинки він буде трещу вущий. Дещо вущенький буде. Ось так. Ми його намалюємо таким чином. І відразу зафарбовуємо. Тулуб теж ми малюємо. Уверху він буде ширший, адже грудка буде пишніша в лисички, гарненька, і спинка буде. Тепер голову намалюємо. Якщо ми там малювали такий похилений овал, то тут ми намалюємо кругленьку голову. Ось так, як м'ячик, як кулька. Ми намалюємо кульку. Тепер нам треба сформувати гарну спинку. Тому з'єднуємо голову з тулубом, ось так плавною лінією, і з'єднуємо із лапками, ось цими, що в нас тут є. З'єднали. Ось така в нас вийшла лисичка. Тепер тут лапки ці зробимо ще чуть-чуть, отак. Пишніше і намалюємо вже саму стопу ще. Так, як зайчика намалювали. П'яточку намалюємо, низ стопи і ось так хвилькою верх стопи. Ось така вийшла у нас стопа. А тепер ще намалюємо лисичці
гарний пишний хвостик, який ось так закручується. Ось він буде такий великий, щоб вона могла замітати сліди. І буде такий руденький-руденький хвостик. Ось такий руденький. До кінчика самого ми не замальовуємо, тому що на кінчику ось тут буде біленький такий кінчик хвостика лисички. О, такий її красивий хвостик. І так само, як в зайчика, ми намалюємо передні лапки. Трошечки тут відступаємося від шийки. І намалюємо ось так. І тепер горизонтально. Похило. І горизонтально домальовуємо товщину передньої лапки лисички. Друга лапка буде знаходитися за, от там ззаді, першої лапки. Отак. Зайчикові можна вкласти морквинку, о, що він тримає в лапках. А лисичці можна буде намалювати якогось кошечка, можливо, там, де вона тримає півника, або йде тільки по півника. Але спочатку, щоб це точно було в нас лисичка, ми маємо ще ж намалювати її мордочку. Отже, мордочка в лисички гостренька. Тому ми намалюємо таким чином. Ось тут ми намалюємо похилу лінію, ось так дужку вверх. А тепер ось так загострену мордочку лисички намалюємо отак. І намалюємо два маленьких трикутних вушка. Ось. Вони такі насторожені, звернуті кінчиками допереду. Ось такі вушка. Коли в нас висохне мордочка, ми можемо тут намалювати носик. Можна ще отак мордочку зробити, такий язичок намалювати лисичці. Потім можна домалювати очка і вусики. От. А щоб краще промалювати всі частинки тіла, то беремо темнішу фарбу і так як зайчика будемо поправляти спинку. Ось тут намалюємо ножка зігнута, ось так ножка у нас зігнута, ось так ножка ось тут іде в нас, отак, стопа, от. Хвостиком намалюємо. Гарного, пишного. Ось так він буде. Такий. І в кого тонесенький пендлик, можна намалювати ось такі шерстинки. Такі ворсиночки можна намалювати, щоб показати, що в лисички є пухнастенький хвостик. Що він такий гарний, пухнастий. І ось тут так само можна намалювати пухнастий хвостик. Такими малесенькими, тоненькими рисочками самою вершиною. Ручку ми намалюємо, тобто лапку передню, вона подібна на ручку. Отак ми її намалюємо, ось так. Тут вона йде по тулубі. А от сама грудка і животик ховаються за передньою лапкою. Ось так вони сховалися за передньою лапкою. І ось так мордочка в нас і вушка. Отакі в нас вушка, ще можна голову трошки додати круглішою. Ось так зробити голову. Там буде носик. І очко теж можна намалювати. Бажано, щоб висохло. Фарба. Фарба, щоб висохло. Є лапка. В лапці можна намалювати кошечка, в якому лисичка буде нести або півника, або колобка. Кого хочете, того і намалюєте. Ось так зустрілися зайчик і лисичка.